черный, парктроники спереду, черный часы, синий металлик. Так, тут 19, тут 18. Позаду диски прям новюсенькі. Айзенка V31, Маршал гума. Так. Так само диски передні, виробітка там 0,5 мм. Так, спереду протектор. Так, радіатори. R17 103 RXL Made in Korea. 21 тиждень 17 року. Так, рейлінг 95 105 93 113. 88 87 97 101 102 103 104 113. Все в нормі. Сто три, сто дванадцять, сто двадцять, сто тридцять, сто десять, дев'яносто, сто два, сто п'ять, сто тридцять. 147, 116, 103, 98. Так, повторно. Так, 122, 110, 76, 155, 77, 75, 73, 71. 70. Що це вам тут вискакувало? 90, 114, 106. Ну да, щось є ось. 150. 170. Так, розібралось. Далі 104, 113, 110. 8, 8, 8, 8. 92, 94, 102. Сто три, дев'яносто чотири, сто вісім, сто тринадцять, сто сімнадцять, сто тридцять, сто вісім. Сто дев'ять, сто вісім, сто шість, сто два, сто десять, сто чотири, вісімдесят три.